Дивіться в новинах. Травмувався або слизько. Хто відповідатиме, якщо не прибрано? Зранку це неможливо. Протікає покрівля, а грошей на ремонт немає. Коли на дворі дощ, вода тече й по стінах цього помешкання. Вдвічі більші суми за газ. Споживачів просять не панікувати. Платіж є спеціально відділ, показаний у квитанціях окремим полем, тому споживач має право вибору. Підсумовуємо день. Мої вітання. На Львівщині викрили банду, що займалася збутом наркотичних засобів. До її складу входили двоє вчителів з міста Турка Львівської області. Про це повідомляють в Генеральній прокуратурі України. Як зазначається, під час обшуків в помешканнях і автівках учасників злочинної групи вилучили докази, зокрема наркотичні засоби, медичні препарати, які використовувалися для виготовлення наркотиків, ювелірні вироби з золота та гроші. Наразі учасникам злочинної групи повідомили про підозру. Медики Самбора перекрили рух в місті через невиплату зарплати. Майже сотня працівників Самбірської центральної районної лікарні заблокували ділянку дороги в місті. Ба більше, якщо до середи заборгованість не буде погашена, працівники обіцяють вдатися до більш радикальних заходів. В лікарні надаватимуть лише невідкладну допомогу. Всі інші служби працювати не будуть. За повідомленнями представників медустанови, зокрема головного лікаря, заборгованість з невиплати зарплат становить більше 13 мільйонів гривень. Востаннє працівники отримали зарплату ще за жовтень, і то лише аванс. Наразі дорогу розблокували, вулицю перекрили лише на півгодини. Обіцяли, що сьогодні-завтра вирішиться це питання. Люди сьогодні взяли, самі вийшли на протест. Якщо не вирішено нічого, завтра всі медики виходять на протест. В Самборі будемо перекривати повністю рух по місту Самбор. Ми з місцевого бюджету не фінансуємо заробітну плату медикам, ми можемо тільки дофінансовувати при потребі. Є чітка вказівка департаменту охорони здоров'я, що повинна бути оптимізація, тобто скорочення. Я спілкувався вже головою бюджетної комісії Львівської обласної ради, і з членами бюджетної комісії, медичної комісії, обласної ради і, відповідно, директором департаменту фінансів. Вони кажуть, що зробили замало, скажімо, тих речей, щоб зекономити кошти, тобто оптимізація. Робити керувати, якщо немає грошей, саме початку року. У нас місячний фонд заробітної плати на початок року був 5 мільйонів 50 тисяч. Розумієте? А ми гарантовано мали медичні субвенції тільки 3,5 мільйони. І нам кожного місяця бракувало 1,5 мільйона на зарплату тільки. У Львові 9 дорослих потрапили до інфекційної лікарні скоро. Хворі, в яких діагностували цю недугу, розпочали звертатися до лікарів ще з минулої п'ятниці. За словами Олега Когута, кількість хворих на кір у Львові в найближчі дні, ймовірно, зросте. Я не знаю, як буде далі ситуація, але я думаю, що, напевно, кількість захворілих буде збільшуватися. Чому? Тому що велика скученість людей на даному підприємстві, як, в принципі, на будь-якому іншому. І, відповідно, це захворювання дуже швидко передається повітряно-крапельним шляхом. Порівняно з минулим тижнем у львівських травмпунктах збільшилася кількість тих, хто отримав травму через погоду. Люди скаржаться на забої і переломи та звинувачують комунальників, бо слизько. А ті кажуть, роблять все можливе, аби і дороги, і тротуари були посипані. Протягом доби у львівські травмпункти звертається від 10 до 15 осіб. І це тільки ті пацієнти, які отримали травми через ожеледицю. Зараз збільшилася кількість пацієнтів, скажімо, з вуличними травмами по кількісних показниках, але, припустимо, по загальних кількостях звернень протягом доби вони не змінюють. Львів'яни, яких ми запитали, обурені. Кажуть, комунальники посипають піскосумішю переважно лише центральну частину міста. А от у спальних районах, на дорогах та тротуарах снігоприбиральної техніки не видно. На площі ринок завжди порядок наводять, а в інших районах – ні. Зранку це неможливо, особливо. Потім ще коли погода тепліша, воно трошки розтане, то ще можна йти. А ще як на каблуках, то взагалі не можна йти. Не чистить. Взагалі. Я бачу, колись ще з радянських часів то щось посипали і чистили. Взагалі двірників не бачу на вулиці ніколи. У міській раді запевняють, роблять усе можливе. Комунальники працюють понаднормово. А цьогоріч навіть побільшало і піскорозкидувачів, і тракторців. Активно працюють також прибиральники. Станом на сьогоднішній день магістральні дороги є прибрані.
Зранку я об'їжджала територію міста, дороги посипані. Зауважень на гарячу лінію від мешканців, від автомобілістів не було на рану. Мороз спонукає шукати притулку і безхатьків. Нині їх побільшало у центрі обліку нічного перебування. Хоч тут у них є дах над головою та кухня, де можна поїсти. Отак бракує теплого взуття та одягу. Зараз у нас з послугами відділення нічного перебування щоночі користуються близько 40 осіб. Це 30-35 чоловіків, десь 5-7 жінок. Зазвичай кожної зими збільшується з настанням мінус 10 і ще нижчих морозів до 60 осіб. Тим часом уже на завтра у Львові передбачають ожеледицю. Водіям радять бути обережними на дорогах. Марічка Дацько, Олег Цюк, новини. Далі про здорожчання проїзду в маршрутках, перерахунок субсидій та новини спорту, але не лише про це, тож залишайтеся з нами. Вартість проїзду у львівських маршрутках підняли на гривню. Відсьогодні пасажири змушені платити 5 гривень. Львів'яни до підвищення тарифу ставляться здебільшого негативно. Пенсіонери та студенти платити більше, аніж раніше, не готові. Пояснюють свою думку тим, що не бачать поліпшення якості сервісу. Зараз важка ситуація в країні, без того заробітна плата мала і, типу, щоб за маршрутку платити 5 гривень. Транспорту немає, подивіться, які корки в місті. У нас все піднімається, а якість перевезень все гірше і гірше. Стеля вкрита плямами, а на стінах сліди від води. Такий вигляд мають квартири на останньому поверсі будинку, що на вулиці Пильникарській, 4. Мешканці зверталися до ЛКП, аби покрівлю помешкання відремонтували, та в установі розводять руками, коштів немає. Аварійний дах бачили кореспонденти новин. Коли на дворі дощ, вода тече по стінах цього помешкання, тож власники квартири заставляють усю кімнату посудинами. Олександр живе в цьому будинку вже 17 років. За цей час, каже, покрівля помешкання ремонту не знала. Все тече по стелях, от все капає, все тече. Що одна кімната, що друга, що в санвузлі, що в туалеті. Баняки ставлю, там жінка тазики ставить, що є, ну що є свобідно, ми все підставляємо. То хочу ремонт зробити, я би і сам би зробив, і, ну, і з помощью трошки і ЖЕКа, що помогли би. Ну ви ж бачите, яка ситуація стоїть. Я не можу зробити, а як я зроблю, то що, помалюю, то все зроблю, а то все напрасно буде. Олександр показує дах будинку. Через шпаринки можна просунути руку. Тож усе горище теж заставлене відрами та тазиками. Чоловік навіть припинив сплачувати квартплату, бо певен, немає за що. От воно капає, капає, капає. Якщо дощ, то я через кожні півгодини маю, або жінка приходить, або сусідка приходить. Теж міняє. І в неї теж воно все підставлено. Чиновники визнають, дах і справді потребує капітального ремонту, але в ЛКП немає коштів, аби відремонтувати покрівлю. Окрім того, директор комунального підприємства каже, мешканці заборгували 5,5 тисяч гривень за комуналку. Можемо запропонувати або дольову участь мешканцям, хоча мешканці до нас не зверталися і, в принципі, не підтримували такої ідеї. Або другий варіант – це повністю заміна покрівлі за кошти міського бюджету. Можна зробити ремонт покрівлі капітальний за умови, якщо мешканці погодяться створити ОСББ і вже самостійно господарювати в цьому будинку. Тож, як пояснили у відомстві, ремонт даху залежить від рішення жителів будинку. Повністю за кошти ЛКП змінювати покрівлю не будуть. Ольга Тимоляк, Тарас Фомін. Новини. У платіжках за газ з'явилася нова графа – рекомендований платіж. Отримавши рахунки за листопад, споживачі побачили на тисячі гривень більше використаного. Та у Львівгазбуті заспокоюють – оплачувати треба лише фактичний борг. Нова графа з'явилася тільки цього місяця. Запровадили її через новий закон про житлово-комунальні послуги. А він передбачає, що навіть в разі найменшого порушення термінів платежу нараховують пеню. Тож цей рахунок дозволить споживачам уникнути боргів за газ. Однак сплачувати його чи ні, вирішує споживач. Платіж є спеціально відділ, показаний у квитанціях окремим полем, тому споживач має право вибору і у графі до сплати споживач має право записати суму, яку він вважає за необхідне сплатити. Але ще раз наголошую, що для того, щоб убезпечити споживача від нарахування пені, цей рекомендований платіж було внесено в рахунки за листопад місяць.
У новому році всім українцям продовжать перерахунок субсидій. Відтак, львів'яни та мешканці області, які отримували комунальні знижки, одержуватимуть їх і надалі. Якщо ж в сім'ї відбулися якісь зміни в складі або ж збільшилися чи зменшилися ваші доходи, про це необхідно повідомити місцеві соцслужби та повторно подати необхідні документи, аби вам і надалі здійснювали перерахунок. Якщо ж родина цього не зробила, їй загрожує штраф. Також відтепер доходи сім'ї враховують не за весь минулий рік, а лише за півроку. До слова, на Львівщині майже 450 тисяч сімей отримують субсидії. Ну, для тих мешканців, які вже подали заяву на субсидію, вона власне буде перепризначатися, переховуватися в автоматичному режимі, тобто громадяни ніяким чином їм не слід йти до знову подати заяву чи будь-які документи. Якщо в родині, в сім'ї, яка отримує субсидію, хтось зареєструвався або хтось виписався з житлової площі, неодмінно протягом 30 днів слід повідомити органи соцзахисту. Помолилися за героїв. Родичі Героїв Небесної Сотні зібралися на спільну літургію у Львові. Об'єднав усіх отець Ігор Бойко. Священик допомагає сім'ям загиблих пережити горе втрати ще з 2014 року та періодично влаштовує зустрічі, де кожен може знайти однодумців та поділитися переживаннями. Пелагія Миколаївна на Майдані втратила сина. Іван був активним його учасником. Приїздив до Києва у найвідповідальніші моменти протестних акцій. Уперше, коли беркутівці напали на студентів у ніч проти 30 листопада. Загинув чоловік 20 лютого на Інститутській від кулі снайпера. Івану було 40. У нього залишилися мати, дружина та діти. Ну, хотів щось змінити в державі. Та як бачимо, що немає нічого, життя віддав, діточок залишив. Був патріотом з дитинства, його виховували, що був патріотом. Вчив його тату малювати тризу, прапор колись, як можна було. Не зміг дивитися, як розганяють студентів і брат пані Лесі. Роман був патріотом із дитинства. У 1989 році першим у своєму селі на Яворівщині підняв синьо-жовтий прапор. Потім служив миротворцем у Югославії. Чоловіка було поранено 22 січня 2014 року біля стадіону «Динамо» на Грушевського. Саме напередодні він придбав квитки, аби повернутися додому. Роман помер 25 січня у лікарні. Пішов в першу чергу тому, що там побили дітей. І він не зміг дозволити комусь бити дітей наших. Хоча в нього не було своїх дітей, але для нього всі діти – це були його. Діти справді його дуже любили, і він любив. І тому він не міг з тим змиритися. Це перший раз, коли поїхав, це тому, що побили дітей. А от син пана Івана у грудні 2013 року залишив навчання і поїхав до Києва, де упродовж кількох місяців брав участь у протестних акціях. На Майдані Юрій отримав два поранення, та це не зупинило хлопця. Щоб Слов'янську 17 квітня. Попав в засаду його, їх там піймали і закутували його. 18 квітня закутували якраз перед Великодну п'ятницю. Та прийшов сюди помолитися за наших героїв. Запросив на спільну молитву родичів загиблих отець Ігор Бойко. Він підтримує сім'ї героїв ще з 2014-го. Ці літургії і ці зустрічі, вони допомагають в першу чергу родинам бути разом, я би сказав, спільно переживати це горе втрати, яких вони зазнали, своїх рідних і близьких на Майдані, об'єднувати їхні сили і попри ті всі труднощі, які вони пережили, десь дивитися, як вони можуть далі йти вперед і спільні рішення приймати, бути однією такою великою єдиною родиною. За останні два роки відбулося 9 таких зустрічей. Опісля літургії усі пішли на спільну трапезу. Олена Данило, Олег Цюк, новини. Театралізована вистава, інтерактивні вікторини та повчальні мультсеріали. Справжнє свято напередодні Дня Миколая для дітей влаштували львівські патрульні. Опісля на малечу чекав святковий обід та подарунки. Розпочали святкування вихованці Народного дому селища Верен. Маленькі актори показали театралізовану виставу про Алісу в країні чудес. Чи ти знаєш Алісу? Прийшов на свято і 5-річний Артем із батьком. Тата хлопчика зізнається, що торік обіцяв сину відвести його на святкування, то тоді на це не вистачило часу. Дитина дуже надіялась, хотіла, і ми прийшли сюди задоволений, вже трошки починає виридувати. Діти все ж таки ближче.
Знайомляться з поліцією, ближче знайомляться з іншими службами, які допомагають і людям і роблять свою якусь роботу. Розповіли малечі про те, що робити у випадку небезпеки та про правила поводження з піротехнічними засобами. Опісля разом із патрульними діти прикрашали новорічну ялинку. Для цього копи вигадали спеціальну вікторину. Свято Миколаєва в управлінні патрульної поліції – захід традиційний. Цьогоріч його відвідали більше 120 дітей, здебільшого патрульних та малеча, сім'ї яких опинилися в складних життєвих обставинах. Метою нашого свята було не лише подарувати дітям якісь приємні подарунки, а ми дуже хотіли, щоб вони спілкувалися, обмінювалися враженнями. І для них це залишилось дуже приємним спогадом. У нас не традиційна ялинка, ми її прикрашаємо дорожніми знаками, а також чекаємо іграшок, які діти робили власно. Усі прикраси та подарунки патрульні створювали власними руками. Наступного року обіцяють ще більше цікавого. Олена Данило, Олег Цюк, новини. ЛКП «Лев» готується до щорічного карантину. Відтак, з 1 до 14 січня на підприємстві продезінфікують всю територію та приміщення. Такі заходи обов'язкові для закладу ветмедицини хоча б раз на рік. Проте, попри санітарні канікули, в ЛКП надалі проводитимуть реєстрацію домашніх улюбленців у центрі адопції, а також прийматимуть важкохворих або травмованих тварин. Працівники закликають усіх небайдужих мешканців забрати собак та котів, які зараз на підприємстві, адже під час карантину вони не можуть там перебувати. Якщо ж за ними не прийдуть нові господарі, їх доведеться відпустити на місце відлову. Тварини здорові, вакциновані, стерилізовані та люблять спілкуватися з людьми. Наразі в закладі живе майже півсотні собак та 10 котів. Хоча б раз в рік необхідна така, власне, дуже тотальна дезінфекція приміщення, вольєрів, навіть кожної шпаринки. От тому ми будемо проводити з 1 по 14 січня цю дезінфекцію. Підприємство не буде працювати. Тому ми закликаємо всіх небайдужих громадян долучитися і забирати цих тварин або в домівки, або хоча б кудись на перетримку, де б вони могли в теплі пережити зиму. І на цьому в мене все. Більше інформації на інтернет-порталі львів.тв, а далі дивіться новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра. Усіх гараздів, затишного та мирного вам вечора. Вітаю, в ефірі новини спорту. Гладкий і Ксьонс попрощались з Карпатами. Таке рішення спільно прийняли центральний нападник та керівництво клубу. Нагадаємо, Олександр Гладкий виходив на поле у зелено-білій футболці 81 матч і забив 23 голи. Колективно вирішили не продовжувати контракт Карпати з Павлом Ксьонзом. Півзахисник зіграв за львівських Леїв 96 поєдинків. А от у футбольному клубі «Рух» – поповнення. Першим новачком у зимовій перерві став Михайло Писко. Лівий захисник є вихованцем львівського футболу, який раніше виступав за дублюючий склад «Шахтаря» та «Луганську зорю». Останній клуб гравця – білоруський «Гомель». З винниківчанами уклав угоду на 3 роки. Виступатиме під 19-м номером. Вийти в вищу лігу – то в першу чергу, і щоб команда виігрувала трофеї. Старалася, боролася за хороші місця. На даний момент моя така мрія – допомогти це руху. Енергія поступається на виїзді. У 13-му турі підопічні Валерія Легчанова не змогли перемогти одного з аутсайдерів екстраліги України – епіцентр КА «Авангард». Про матч в Одесі, який виявився багатим на голи, дивіться у сюжеті Марії Шпири. У першому колі енергетики у Львові мінімально перемогли епіцентр КА «Авангард» завдяки автоголу Олександра Леонова. Гра була важкою, тож львів'яни напередодні виїзду остерігалися суперника, незважаючи на те, що той за 12 турів набрав лише 3 очки. У нас зараз непростий виїзд в Одесу. Зараз чемпіон настільки рівний, тобто і бразильці в складі, всі команди грають дуже важко. Те, що в Одесі не буде легкої прогулянки, для підопічних Валерія Легчанова було відчутно зі старту. Господарі забили першими, та вже через хвилину енергетики відігрались завдяки голу Віталія Ковальчука. А до завершення першої 20 хвилинки вийшли вперед. Нам і в першому таймі не все вдавалося. Знову тяжкий початок гри.
будемо розбиратися. Гравці «Авангарду» не хотіли програвати і за 10 хвилин другого тайму не лише відновили рівновагу, а й повели 4-2. Аби виправити ситуацію, Валерій Легчанов випускає 5-го польового. Цей хід тренера приносить користь зелено-білим, і Ярослав Писько відквитав один м'яч. А вже через 2 хвилини Костянтин Бондаренко знову відновлює перевагу своєї команди у 2 голи. Фінальну крапку в матчі поставив Тарас Кус, але його влучний постріл не врятував львів'ян від поразки. Суперника з перемогою, а нам з такою грою, з такою ігровою дисципліною поки що в плей-офф нічого робити. Будемо розбиратися. Конкретний вже особисто будемо розмовляти, напевно, індивідуально, тому що десь у нас відбувається зараз збій і в ігровому плані, чи психологічному. Тому це саме головне моє питання для мене. І будемо шукати відповідь. Після 13-го туру у активі енергії 17 очок і 5-та позиція у турнірній таблиці. Наступний матч під обічні Валерія Легчанова зіграють у Львові 23 грудня проти останньої команди Івано-Франківського «Урагану». Обласними змаганнями у Червонограді завершили сезон із плавання на Львівщині. 130 дітей віком до 10 років демонстрували свою майстерність у різних стилях. Побувала на події наша знімальна група. Для Альбіни зі Львова завершення року вдалося. Басейн у Червонограді дівчина запам'ятає надовго, адже тут не лише посіла перше місце, а й виконала третій дорослий розряд. Я дуже задоволена своїм розрядом і своїм результатом, тому що я до нього готувалася дуже довго і, ну, це прикольно. Турнір є традиційним і завжди відбувається напередодні свята Миколая. В змаганнях взяли участь лише ті діти, які ще не виступали на всеукраїнській арені. Вони готуються і на наступний рік вони вже будуть претендентами на участь у чемпіонатах України і чемпіонатах області більш таких старших дітей. Віталій Здругобича займається плаванням лише з вересня, але це не завадило юному спортсмену перемогти всіх суперників у своєму запливі. Це друге моє змагання. Перший раз я змагався в США в Дрогобичі, а другий раз ось тільки що. Плавання – улюблене заняття для Володі, а участь у змаганнях – це своєрідний іспит, засвоєного на тренуваннях. Я задоволений, як я проплив, я дуже довго готувався, мене мотивували батьки і тренер. Турнір став завершальним у 2017 році в області. У естафетних перегонах перше місце посіла дитячо-юнацька спортивна школа номер 9. Друге місце за господарями. Трійку найкращих замикає КДЮ США імені Юрія Якутенка. Баскетболісти готові зустрічати Святого Миколая. Вперше відбулася зимова естафета серед школярів початкових класів шкіл Львова «Зимовий виклик». Допомагала їм змагатись за призи гравці баскетбольного клубу «Львівська політехніка». Детальніше дивіться далі у сюжеті. На старт, увага, руш! Естафета почалась. Віка біжить з усіх сил, щоб принести своїй команді перемогу, адже саме від неї залежав остаточний результат у першій вправі. І перемога в кишені у 81-ї школи. Віка надіється, що Святий Миколай принесе їй те, що вона забажала. А список у неї чималий. Баскетбольний м'яч, павербанк і чехол на телефон. Дівчина зізнається, перед естафетою багато грала у баскетбол. Це мій найлюбиміший спорт. Ну, не знаєте, треба бігати, стрибати, то цікаво. Підготованими на естафету прийшли і учні першої школи. Вважають, у них не дарма такий номер. Тому мають зайняти відповідне місце на п'єдесталі. Не всі естафети дуже прості. Є важча частина, є і легша. Але так як ми, багато хто з нас любить баскетбол, ми стараємося, щоб виграти, перемогти і багато чого зробити. Ми хочемо підтримати на за свою школу виграти. Проводять цю естафету не задля розваги. Ми плануємо з тих всіх діток вибрати найкращих. Зробити з них таку команду збірну, яка би і грала в турнірах Львова, потім всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі, а в подальшому ми плануємо, щоб вже на європейську арену. Баскетболістів клубу «Львівська політехніка» не лякають юні таланти, що дихають їм у потилицю. Вони стараються, для них це цікаво. Я думаю, якщо після такого заходу багато хто захоче займатися професійно. Баскетбольну естафету «Зимовий виклик» проводили вперше. Через погодні умови приїхали не 100, а 80 учасників. Планують робити цей захід щорічно, щоб львівський баскетбол був потужний, а діти мали привід ось так щиро радіти. І це всі новини про спорт на сьогодні. Зустрінемось завтра о цій же порі. Гарного вам вечора!